Так зараз виглядає площа театральна в Ужгороді. Її та площу Фенцика хочуть реконструювати. Тут з'явиться нового, це буде фонтан. Він з'явиться на місці якраз отут, де видно бігають голуби, де колись був фонтан старий. Єдине, що він буде зараз мати зовсім інший характер, це буде пішохідний фонтан, через який можна буде пройти і пробігти. Ольга Криворучко розповідає, як виглядатиме площа театральна. Крім того, тут замінюється саме покриття площі, тобто вже не буде цієї бетонної плитки, додається нове освітлення, і нові зелені насадження, так само нові лавки. Саме мощення даної площі є в незадовільному стані, воно не відповідає всім критеріям і нормам. В першу чергу це навіть питання щодо доступності, ну, і навіть сам вигляд ми бачимо не такий, як би мав бути. На площі Фенцика планують змінити покриття та водовідведення, збільшити освітлення та розширити зону відпочинку, каже проєктантка Ольга Криворучко. За її словами, попередня вартість робіт близько 30 мільйонів гривень. Але станом на минулий рік, але цього року там знову зростає зарплата і ціни, так що це треба буде врахувати. По озелененню, ну, всі ці старі дерева, вони залишаються, ми досаджуємо кілька нових і з'являться більші травники, які будуть засаджені кущами в основному. Громадське обговорення проєкту реконструкції площ відбулися сьогодні в Ужгородській міській раді. Серед пропозицій – облаштувати велодоріжку, бювет та обиральню. І туалет, звісно, теж щось якось приміщення виділи, там, ну, якби то не було потрібно. Провода всі сховати, ці повітропроводи і так далі, їх теж треба під землю укладати. На будівлі, щоб не було таких теж помилок, як вони зробили на ПЕТАФі, що спочатку реконструювали будівлі, а потім вже проклали кабель для освітлення. Могли би це врахувати, ну, то ж саме вже на театральній, сховати ці всі. Вносити пропозиції ужгородці можуть на сайті міської ради протягом цього та наступного тижнів, каже головний архітектор Ужгорода Олег Боршовський. Після цього відбудеться обговорення, внесення змін та затвердження кінцевої проєктно-кошторисної документації. Проєктантка Ольга Криворучко каже, за попередніми підрахунками реконструкція площ триватиме близько одного року.